мої вітання прихильникам каналу ICTV. Навіть така захоплююча річ, як кінематограф, часом потребує якихось додаткових цікавинок. Так от, 102 роки тому, тобто 12 листопада 1910 року, до арсеналу вражаючих кінематографічних засобів долучився ще один каскадерський трюк. Саме того дня один тренований відчайдук на очах не лише публіки, але й кінокамер стрибнув прямісінько у гудзон. Та не абияка, а спалаючи повітряної кулі. Отак народилася ще одна кінопрофесія – каскадер. А трюки стали невід'ємною частиною цікавого кіно. До речі, при підготовці чергового ефективного трюку обов'язково треба враховувати наявні метеоумови. А з огляду на те, що зараз і в нас десь може зніматися кіно, розглянемо наш прогноз погоди на завтра, 13 листопада. Отже, досить ефективна, потужна хмарність подаватиме наступного дня на більшості західних областей України. Майже скрізь тут очікуються помірні дощі. Також місцями не виключається туман. Температура повітря вночі триматиметься від 2 до 7, а в день буде 6-11 градусів поміркованого тепла. Здебільшого хмарне з проясненнями небо спостерігатиметься завтра на півночі нашої країни. Часом тут ймовірні невеличкі дощі. Подекуди можливий слабкий туман. Температура вночі буде в діапазоні від 2 до 7, а в день буде 5-7 градусів вище нуля. Цілком сприятлива для різних кінотрюків, мінлива хмарність прикрашатиме наступного дня метеокартину на сході нашої країни. Загалом істотні опади тут не прогнозуються. І лише на Харківщині часом трохи дощитиме. Нічна температура повітря буде в межах від 3 градусів морозу до 2 тепла, а денна буде 4-9 градусів невеличкого, але все ж таки тепла. Симпатичне, мінливо-хмарне небо визначатиме завтрашні погодні тенденції у південному регіоні країни. Вдень загалом подовідиться без суттєвих опадів. Проте ввечері подекуди цілком ймовірні невеличкі дощі. Часом можливий туман. Стопчі термометр вночі покаже від 2 до 7 градусів з плюсом. На Запоріжжі від мінус 3 до плюс 2 градусів. А вдень очікується 7-12 градусів з позначкою плюс. Але якщо різні плюси та мінуси заважають зору, негайно звертайтесь до клінік «Новий зір». «Новий зір» – швидка та ефективна допомога вашому зору за будь-якої погоди. Підходяще для зйомок під відкритим небом невеличка хмарність прогнозується наступного дня на півострові Крим. Значних опадів не очікується. Температура вночі триматиметься в межах 2-7, а в день буде 9-14 градусів тепла. Карколомні кульбіти хмарності з проясненнями продемонструє наступного дня погода у центральних районах країни. Часом тут скрізь ймовірні невеличкі дощі, подекуди можливий туман. Температура повітря вночі коливатиметься в діапазоні від 0 до плюс 5 градусів. На Дніпропетровщині можливі заморозки до мінус 2 градусів, а в день буде 5-10 градусів з плюсом. Гарного настрою та яскравих вражень без алергії будь-де та будь-коли. Бажаю вам спонсор показу торгова марка «Цитрин». «Цитрин» – швидка допомога при алергії. Будь-де, будь-коли. Хмарне, часом з невеличкими проясненнями небо спостерігатиметься наступного дня над столицею нашої країни. Впродовж дня часом тут дощитиме, тож дуже доречним аксесуаром буде парасолька. Подекуди не виключається такий поширений кіноспецефект, як туман. Нічна температура триматиметься від 5 до 7, а денна буде 8-10 градусів вище нуля. Ось така кіногенічна погода прогнозується на завтра, 13 листопада. До речі, наше рідне кіно теж не стоїть осторонь загальних тенденцій. А українські каскадери, як відомо, входять до Міжнародної асоціації професійних каскадерів і мають високий рейтинг в світі. Тож можна вважати, що сьогодні їхнє свято. З чим всіх і вітаємо. А найщиріші побажання висловимо у такій формі. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!